Мої вітання, дорогі друзі! Зустрічаємося з вами знову сьогодні на курсі, який називається «Робота з клієнтом». І сьогодні, власне, поговоримо детально про те, як завоювати прихильність і любов вашого клієнта для того, щоб він повірив вам і був ладен заплатити вам гроші за вашу роботу. Сьогодні вас чекає багато цікавого. Конспектуйте це собі і перші кілька зустрічей просто спробуйте провести по тому шаблону, по якому я говорю. Може, спочатку вам буде здаватися складним, але насправді, коли ви відпрацюєте один, два, три рази, то вам це буде дуже легко, і ви дуже легко навчитесь, чого я вам і бажаю. Поїхали! Суть. Клієнти купують не у тих, то клієнти купують не в тих, кого вони там не знають. Вони завжди хочуть купувати в тих, кого вони знають, і то дуже добре знають, кому вони довіряють. Насправді, в менеджері з продажу є така історія, що клієнт купує не з першого дотику, а з третього, п'ятого, восьмого дотику. Принаймні так вчать. Звичайно, є такі менеджери з продажу, в яких купують з першого дотику, але це рідкість. І чому, наприклад, тест в тому самому таргеті? Точно так само. Ти один раз бачиш рекламу, другий, третій, і ти потім лише купуєш. Тому що тобі потрібен час на прийняття рішення. Точно так само і у ваших клієнтів. Тобто їм потрібно якийсь час на вас подивитися для того, щоб вони могли прийняти рішення на вашу користь і працювати саме з вами. Тому чим більше вдалих, ефективних, корисних контактів у вас буде з клієнтом, тим більше вірогідність, що він купить. Наприклад, якщо клієнт вибирає між людиною, з якою він не комунікував, так, і з людиною, з якою в нього була зустріч, очевидно, що клієнт обере ту людину, з якою він вже зустрічався. Тому зустріч – це є ключова штука для того, щоб ви могли, ну, скажімо так, довести клієнту вашу експертність і допомогти йому, тому що найбільше і найперше, що ми робимо з вами, це ми допомагаємо клієнту вирішити його проблему за допомогою відео, за допомогою маркетингу, за допомогою сценарію, копірайтингу і так далі. Насправді, в наших з вами руках, я не втомлюсь це повторювати, величезна сила. В нас є кейси, коли люди запускали відео і за перший місяць там отримували плюс 200 тисяч євро в продажах, плюс 2,6 мільйона євро в продажах, так? Тобто, реально величезні цифри. І це було не лише з великими компаніями типу Volvo, а це було і з маленькими людьми, тобто які взагалі не мають навіть свого бізнесу, просто сам на себе працює. Ну там кейси плюс 20 тисяч доларів за місяць, розумієте? Тобто це реальні абсолютно кейси, які, ну, є. І навіть ми в Відеоматіці запускали були відео про свій продакшн, так. Це теж прекрасно працювало. Тому в наших руках величезна сила, і наша задача допомогти клієнту, власне, купити і допомогти йому вирішити його проблему з допомогою відео. Що ваш клієнт найбільше запам'ятовує? Він запам'ятовує не цифри, не факти, хоча це теж важливо. Він запам'ятовує той стан, в якому він був, коли він з вами комунікував. І тому дуже важливо, яким голосом ви говорите, так? Тобто важливо, щоб це був не такий пищащий голос і не у такий от якийсь. Ну, тобто важливо, щоб у вас був класний голос, який на опорі, який приємно і кайфово слухати, для того, щоб ваш клієнт, коли він з вами перебуває, він думав: «Боже, це найприємніша людина, з якою я взагалі коли-небудь комунікував». І він запам'ятовує ті емоції, які він переживав, коли він був разом з вами. Він запам'ятовує вашу експертність. Що викликає емоції? Це ті історії, про які ви розповідаєте, це ті болі, на які ви натискаєте, і це те рішення, яке ви презентуєте. Тому, власне, емоції – це дуже важлива річ. І, наприклад, коли ми спілкуємося, а я переважно спілкуюся з великими клієнтами, ми є в такій зоні даров, знаєте, ну, зоні дарів. І, наприклад, мені завжди там на Різдво в мене кабінет завалений подарунками від системних компаній. Вони завжди пам'ятають, вони завжди дарують, і ми також. Тобто, якщо я приїжджаю, наприклад, в OTP банк, то завжди абсолютно я привожу якийсь спеціальний унікальний презент, безглютеновий, якийсь там супер привезений звідкись. І я завжди пояснюю, що це за презент, як я його, звідки я його взяла, як ми його готували. І от це спеціально для вас. Тобто, ми його, мало того, що ми його готуємо, ми його ще й правильно презентуємо. І це викликає емоції. Тому, ну, це от така от річ, коли ти знаходишся на високому рівні,
Дари дуже-дуже важливі. Те, як ти починаєш співпрацю, потім так воно і проходить. Це не означає ні в якому разі, що якщо ти тортик клієнту приніс, то він мусить у тебе замовити. Ні, ти просто це робиш від щирого серця, і клієнт завжди відчуває, коли ти хочеш йому продати, а коли ти просто щиро з ним спілкуєшся, і ти справді хочеш зробити для нього класно. І от оце друге, воно насправді працює. А от прямі продажі, типу, по скрипту, по тригерам, по всяким таким штукам, ну, це ніколи не працює. Тому, ну, якщо вас так буде вчити, не вірте, насправді, іскреність, щирість, вона реально, ну, дуже сильно цінується. І якщо він зараз не купив, він по-любому купить і пройде потім. Але він мусить запам'ятати, що ви от така людина, і з вами отак настільки приємно спілкуватися. Клієнт запам'ятовує емоції, які він переживає, і він запам'ятовує корисний контент, який він не знав до зустрічі з вами. І, ну, це мусить бути такий стан еврика. Вау! Я не думав, що це так. Ви, наприклад, можете показати йому там два відео і сказати, яке з них краще працює. І, ну, вибрати з ним ще краще, так? Ви можете з ним подумати різні варіанти сценаріїв. А якщо так, а якщо так? Він мусить бачити, що ви в його інтересах проводите цю зустріч. Не в своїх, а в його. Ви можете назвати йому цікаві факти. І, от, наприклад, клієнти дуже запам'ятовують таку річ, коли я говорю, що раніше вважалось, що класичне промо-відео мусить тривати 1 хвилину 45 секунд. До хвилини 45 секунд. Це вважалося такою нормою абсолютно. Сьогодні я можу проводити онлайн-події по 5-6 годин, і в нас 100% майже отримання аудиторії. Це означає, що люди просто сидять і вони дивляться відео зі мною. І після цього вони купують навіть без живих зустрічей. І вони просто мають такі очі, і вони кажуть, як люди сьогодні в прикліповому мисленні, як вони можуть слухати спікера 5 годин? Я кажу, я цей спікер, от, вони мене слухають, розумієте? І вони просто в шоці від цього. Тобто я їм розриваю шаблони в тому плані, що ми їм розповідаємо, що не суть, скільки це відео триває, суть в тому, що це за відео, що там такого цінного, що його клієнт буде сидіти і дивитися це відео 5 годин. Тому для вас є дуже важливим дослідження, тобто постійно підписатись, наприклад, на Состав.ua, на якийсь Willard, на Телекритику, на багато-багато різних ресурсів і читати їх просто взахльоб для того, щоб ви могли мати багато крутої інформації і ви могли отак от просто нею оперувати. Маркетинг – це те, що ви мусите вивчати. Ви мусите бути прокаченим спеціалістом і прокаченою людиною. Це дуже важлива штука. Ходити на конференції, дивитися, споглядати, і потім вам буде про що поговорити з цим клієнтом, і він буде, ну, з вами на одній хвилі. Дуже важлива річ – attention просто. Ми ніколи не сперечаємося з клієнтом. Якщо він говорить, та, знаєте, відео не працює, і ви йому говорите, ну так, відео може не працювати, якщо воно не потрапляє в проблему в цільову аудиторію. Так? Цільова аудиторія визначена неправильно. Якщо це відео неякісно зняте, якщо воно затягнуте або занадто коротке, воно просто вони зняли і поклали на полку, воно не було використане. Тобто є цілий ряд причин, чому відео може не працювати. Але якщо ви взяли цільне зерно, посіяли його в аудиторію, в плодородну почву, так, тоді, ну, дуже мало шансів, що воно не виросте, правда? І тоді клієнт з вами погоджується. І ви постійно працюєте на його стороні, ви граєте за нього. Тобто ні в якому разі не можна входити в конфронтацію з клієнтом. Він мусить відчувати завжди, як і ваші роботодавці, якими б вони не були, ви завжди мусите робити так, що ви відкриваєте себе і ви говорите, слухай, я зараз для тебе, ти такий гарний, ти такий хороший, в тебе такий бізнес, я зроблю все, щоб тобі допомогти. Якщо ти от просто це говориш внутрішньо, це не те, що ти клієнту це говориш, бо ви спілкуєтесь на іншому рівні, так? Якщо ти внутрішньо маєш таке налаштування, то клієнт, він по-любому тебе запам'ятає, і він буде знати, що ти людина, яка працює в його інтересах, і це, ну, просто буде супер. Як, де взагалі брати контент оцей корисний, який ви розповідаєте? Є корисні книги по маркетингу для зустрічей, і ви можете просто заскріншотити собі, ми спеціально для вас підготували, це такі просто базові основи, і їх, ці книжки, просто можна конспектувати, тобто там є базові речі,
які обов'язково треба знати, особливо в книзі Biology «Увлекательне путешествие в мозг современного потребителя». Тобто це книжка, яка написана про те, як ми, як споживачі, приймаємо рішення. І там багато неочевидних фактів, багато цифр, і ви можете цими речами оперувати. І багато хто з вас каже, в мене немає портфоліо, щоб спілкуватися з клієнтами. А я вам скажу, байдуже. Я запускала 2 продакшени, і в мене не було ніякого портфоліо. Тому що коли я пішла з телебачення, то це виглядало отак. Я на зйомках, мені телефонують отак і кажуть, все, типу, наш канал закривається, все, всі втрачають роботу. І я після цього вже більше не поверталась на телебачення. У мене були там потім ще кілька проєктів, які я виконувала, але отак, щоб я прям серцем туди поверталась, такого більше не було. Тому, коли я йшла з телебачення, з будь-якого каналу, то все портфоліо залишалося, це власність каналу, і навіть мови немає про те, щоб забрати ці проєкти, так? Тому я ніколи це не показувала, крім того, це таке колективне творчество, ну, ті передачі, так? Тому я просто приходила до клієнта, і через те, що я була підкованою в цій сфері, я йому кажу, дивись, от це працює отак, от приклад, як це може виглядати. І далі всю зустріч ми говоримо з клієнтом про нього, а не про мене. Ще раз, дуже важливо, зустріч з клієнтом – це не про вас, це не про вас. Це про нього і про його бізнес, і про те, як ви можете йому допомогти. А у вас ще є глобальна підтримка наша від Оматіки, так, всіх кураторів, і ну, ви в будь-якому разі зможете зробити гарне, якісне відео. Тому про це можете не переживати. А от контент для зустрічі ви можете взяти з оцих книг, які тут є написані, так, і, власне, з цих книг ви берете контент, і плюс дуже класно буде, якщо ви будете постійно читати статті, читати телеграм-канали різні, так, для того, щоб орієнтуватися в цій сфері найкращим чином. Далі. Як ефективно запросити клієнта на зустріч? Чому ми взагалі з вами говоримо про зустрічі? Це не обов'язково мусить бути жива зустріч, але ви обов'язково мусите поспілкуватись хоча б по Zoom або по Skype. Наші клієнти – це люди, які з Радянського Союзу. Вони не довіряють людям, яких вони не бачили. Тому дуже важливо, щоб це було саме зум-спілкування хоча б, а краще наживо, для того, щоб ви могли провести якийсь час разом. Ну, погодьтеся, доктор, там, лікар, він не виписує вам рецепт, поки він вас не побачив. Точно так само і ви. І тому є цілий ряд речей, які потрібно зробити для того, щоб запросити клієнта на зустріч, бо йому то треба витратити час на те, щоб з вами зустрітися, і це його інвестиція, це і ваша інвестиція, але він мислить так, невідомо, чи ця людина щось може мені дати, а мені треба витратити час, тому вам на дзвінку або в переписці потрібно переконати його, ну, в тому, що вам потрібно з ним зустрітися. Якщо ви переписуєтесь з клієнтом, то важливо взяти його номер телефону. І потім ви говорите з ним по цьому шаблону і запрошуєте його на зустріч в Zoom. Тепер, як це відбувається? Коли ви, наприклад, спілкуєтесь з клієнтом, наприклад, він написав вам в Фейсбуці, там, як вашого клієнта звуть там Анна. І ви говорите йому, там, впишете, так, доброго дня, Анна, там, ви, не знаю, залишалось яко, або цікавилось відео, ось вам презентація, наприклад, там ваша, або це може бути презентація від Оматіки, з мого дозвілу, можете у мене попросити, я вам дам, або в Насті, наших кураторів. І, власне, ви говорите клієнту, що там ви цікавились відео, ось так виглядає наша презентація, але чи можемо ми з вами поспілкуватися по телефону, я зможу дати детальну консультацію і сказати, які будуть терміни, задати відповідні питання, і ми зможемо таким чином з вами дійти до того, яке саме відео буде потрібне, і після цього я зможу вже дати якісь ідеї, вартість і так далі. Тобто ви мусите клієнту продати спочатку телефонний дзвінок. Тобто ви можете переконати його в тому, що поговорити з вами це варто, а саме пообіцяти йому, що такого цінного він отримує від спілкування з вами. Це ясно. Тобто, ви з ним домовились про телефонний дзвінок. Далі, на телефонному дзвінку ви представляєтесь, ви говорите, що вас звуть там Марія, наприклад, ви не говорите, що ви студенти, це все виключно. Якщо ви студент, вчіться. Якщо ви хочете працювати, то в той момент, коли ви працюєте, ви вже не студент.
ви говорите, що я професійний сценарист і там, або я професійний відеомейкер, моушн дизайнер, і я би хотіла з вами поспілкуватися на рахунок того відео, яке ми з вами будемо робити. І ви одразу переходите питання, переходите оцю от межу, ту, що він мусить прийняти рішення, чи це будете ви, чи не ви. Ви одразу починаєте з ним обговорювати проєкт і демонструвати свою експертність. І перше, що вам потрібно зробити, це етап номер нуль. Актуалізувати біль і потребу клієнта, і що це потрібно терміново. Ви йому говорите, вам зараз потрібен ролик в моушн дизайні? Він говорить, так. І ви питаєте, а які задачі цього ролика? Тобто, що, навіщо він потрібен? І клієнт починає продавати сам собі. Тобто він говорить, цей ролик мені дуже, конечно, треба, тому що я їду там 10-го числа на конференцію, і мені потрібно показувати суть мого продукту і як це зробити без відео. Клієнт вже сам собі продав. І ви кажете, то ми мусимо це зробити не 10-го, а до 8-го, так? Для того, щоб можна було там протестувати, і ви були спокійні, не переживали, у вас відео готове, ви можете з ним виступати. Так? Він каже, так, ви кажете, то залишилось лише там 2 тижні, а нам треба, ну, це терміново, тому що зазвичай така робота робиться хоча б місяць, а у нас є з вами лише 2 тижні, але нічого страшного, у нас є досвід, ми впораємось. Окей, окей. І ви говорите далі. Йому по телефону задаєте цілий ряд питань. Яка буде тривалість ролика? Він каже, я не знаю, яка тривалість. Ви кажете, добре. Не відповідаєте на ці питання і не консультуєте по телефону. Ви по телефону не називаєте ніякі ціни, це просто алярм, це заборонено. Ви по телефону, ваша задача – продати зустріч. І ви говорите там, а вам потрібен ролик з персонажами чи без? Вам потрібен сайт з анімацією чи без? Вам потрібно відео з акторами чи без? І він каже, я не знаю. І ви кажете, окей, добре, ми це з вами на зустрічі обговоримо. І далі, чи є у вас вже сценарій, чи потрібно написати? І ви обов'язково скажіть, що ми пишемо сценарій, це без проблем, ми це вирішимо. Клієнти це дуже цінують. Далі, ви говорите, вам потрібна дикторська начітка чи ні? І він теж про це не дуже знає. Це все питання, які треба обговорити на зустрічі, і ви йому говорите. Дорогий клієнт, давайте ми зробимо з вами такий спосіб. Давайте ми з вами зустрінемось, і я вам продемонструю там різні варіанти. Ми зможемо з вами зорієнтуватись тоді по вартості. Я зможу вам запропонувати ідеї, і ми прямо на зустрічі з вами, ви продаєте в даному випадку результат. Ви говорите, прямо на зустрічі ми з вами вже складемо сценарний план вашого ролику, і вам потім буде легше, навіть це вас ні до чого не зобов'язує, просто в нас з вами буде час, коли я зможу детально вас проконсультувати, і ви зможете зекономити собі багато-багато грошей на тому, що ну, на цій зустрічі, так? Довше ви будете знати точно, як це робиться. Окей? І ви призначаєте дату, коли ви будете зустрічатись. Якщо там клієнт ще сумнівається, ви кажете, ну, ми вже робили подібні ролики, і це дало такі-то результати. Можете почитати нашу презентацію, там про це є. Розкажіть, тобто ви мусите точно дати якусь цінність цієї зустрічі, пояснити, навіщо клієнту прийти на цю зустріч. І оце дуже важливий етап насправді. Тому що більшість людей говорить так, «Алло, Марія, добрий день, вам нужен ролик? Окей, $200». І вона ще не знає, хто буде робити цей ролик, нащо їй той ролик. Кучу питань, вона ж це все ще це невідомо. І звідки взагалі беруться ці цифри? В наступних заняттях ми з вами будемо говорити про собівартість і вартість ролика для клієнта, як це формується, ви це все будете знати. Тобто отак пальцем в небо ніколи не можна казати вартість, тому що ви ще не знаєте, ви не знаєте, що буде туди входити. А як можна озвучити ціну? Якщо клієнт вам одразу каже ціну, ви кажете йому «добре», бо ми завжди погоджуємося з клієнтом. Добре, я вишлю вам ціну, або ми з вами зможемо це обговорити, але до того дозвольте я задам вам кілька питань, які дозволять мені сформувати адекватну ціну, а не просто якусь намальовану зі стелі. От, тобто, ви йому говорите, що на зустрічі ми з вами безкоштовно, ні до чого вас це не зобов'язує, ми з вами подивимось різні референси і зможемо вже на зустрічі сформувати той сценарний план, і я накидаю вам кілька ідей, як може виглядати ваше відео. Зазвичай клієнти спокійно на це погоджуються, і далі
Ви з ними просто спілкуєтесь, і на зустрічі у вас є класний шанс отримати цього клієнта. Далі, як підготуватися до зустрічі з клієнтом? Є цілий ряд того, що треба зробити. Проаналізувати його сайт та всі матеріали, які є в Гуглі, на два питання. Хто цільова аудиторія і як ми можемо вирішити цю проблему? Тобто, зазвичай ми готуємось до зустрічі так, ми все ресерчимо, і мусимо визначитись самим головним. Хто цільова аудиторія, що ми мусимо їй сказати, щоб вона купила. Оце от ключове, що потрібно знати про клієнта. Плюс, якщо ви не підготувалися, зустріч не може пройти ефективно, скоріш за все. Тобто це вже треба мати супер досвід, бо клієнт буде говорити, а ви ж були на нашому сайті, і ви такі, розумієте? Тому що для того, щоб такого не було, треба готуватись. Готуємо одразу бриф, тобто 15-20 питань, якими ви будете брифувати клієнта при роботі. Далі ви підбираєте до зустрічі attention. Ви підбираєте до зустрічі 2-3-5 референсів. Тобто орієнтовно відео з інтернету, на Vimeo, де завгодно. Просто підбираєте на Behance різні відоси, які можуть йому підійти відповідно до того, що ви з ним проговорили попередньо в розмові по телефону. Розумієте? І ви підбираєте, чим саме ці відео можуть бути схожими, тобто схожі відео на те, що ви будете робити. І виписуєте все, що вам може бути незрозуміло, і знаходити на це питання, на ці відповіді, на ці питання знаходити відповідь. Далі, ви готуєте small talk до зустрічі. Готуєте small talk. Small talk – це така бесіда, яка ще називають elevator speech, тобто ну, така розмова в ліфті. Тобто це про те, що ви просто коли їдете в ліфті, ви можете поговорити про ті тренди, які сьогодні є на ринку, а про щось таке популярне і круте, щоб продемонструвати вашу експертність, і щоб ваш клієнт подумав, вау, він щось знає. Тобто ви не одразу так, тільки в ліфт зразу тра-та-та-та-та-та-та по всім трендам. Ні, просто це мусить бути у вас в телефоні, якісь трендові круті відоси, для того, щоб ви могли спокійно клієнту так дістати, показати, сказати, дивіться, яка класна штука ще є. Це краще після зустрічі. До зустрічі це мусить бути small talk з приводу того, яка погода, як клієнт взагалі себе почуває, чи багато в нього сьогодні було зустрічі, чи він не втомився, і так далі, і так далі. Тобто, спочатку мусить бути щось таке, ну, просто настройка, скажімо так. А от в кінці можна якийсь вау-ефект зробити, але для цього от якісь круті тренди, типу віртуальної реальності, типу 3D якогось крутого, це все мусить бути у вас в телефоні. Я вже, напевно, вам розповідала, в нас була така історія, коли я просто їхала в ліфті з маркетологом OTP-банку, і я просто показала їй, в мене в телефоні був VR. І я кажу, слухайте, така крута штука, я так обожаю VR. І я отак от даю, я кажу, тримайте. Я даю їй телефон, і вона така, просто. І це був шок, розумієте, шок-контент, коли просто маркетолог OTP-банку, вона так дивилась на VR. Я сама в захваті від цього ролика, чесно кажучи. І що ви думаєте? Буквально через кілька тижнів мені телефонує цей маркетолог, каже, Оля, ми робимо VR. Приїжджайте до нас в офіс, поговоримо, як це буде. І ми такі, ну, в повному шоці, якщо чесно. Але, насправді, це було настільки круто, ми настільки про це мріяли. Тобто ми взагалі не знали, що ми будемо це робити, і вони не знали. Їм просто настільки це сподобалось, що вони вирішили зробити вау-ефект, і насправді це так і є, воно і досі. Цей вау-ефект викликає в усіх людей, можете піти подивитись в OTP-банку, є окуляри віртуальної реальності в Києві. Тому це все готується завчасно. Підготовка – це є ключова штука для вашого успіху. Ми приходимо на зустріч завчасно, хоча б за 10 хвилин, але це не означає, що ви одразу тризвоните людині і кажете, я вже приїхав, де ви? Ну, все таке. Ви можете позвонити за кілька хвилин, сказати, доброго дня, я вже внизу, я вас зачекаю, давайте з вами зустрінемось. Ну, щось таке, ми з вами домовлялись про зустріч. Тобто, за 10 хвилин ви приходите просто для того, щоб охолонути, налаштуватись, і за пару хвилин ви можете вже зателефонувати клієнту. Але не за 10, бо ви домовляли з ним на конкретний час, і він до цього зайнятий, це треба мати на увазі. Далі, як ефективно провести зустріч? Attention. Зустріч ведеш ти,
а не клієнт. Якщо зустріч перейшла в розряд клієнта, то те, що він буде робити, він буде з тобою співбесіду проводити. Типу, а з ким ви вже работали? А покажіть ваші кейси, а ще що-небудь. Ну, тобто він буде задавати ті питання, які ти не, на які ти не хочеш відповідати, чесно кажучи. Ну, мені зараз вже, в принципі, ну, нам байдуже. Ми можемо і на такі питання відповідати, так? Тому що в нас є багато досвіду і великі, ну, море років, купа відомих клієнтів і вже є якийсь статус. Коли ти тільки починаєш, ні в якому разі не віддавай ініціативу клієнту. Ти ведеш зустріч. Тобто ти з самого початку, ти тільки приїхав, ти вже запитав, яка погода, ти вже побачив щось красиве і сказав, вау, так красиво у вас тут, такі молодці, так дбаєте про свій офіс. Ти вже подарував якісь цукерки. Далі ви тільки сіли за стіл переговорів, і ти йому одразу починаєш задавати питання, ви починаєте дивитись відео, ти йому пропонуєш якісь ідеї, ви ці ідеї обговорюєте, і ти одразу це все ведеш в конструктив. Як тільки ініціатива переходить на сторону клієнта, забудь, ця зустріч не закінчиться, скоріш за все, продажем. Тобто це, скоріш за все, буде жорсткий фейл і провал. Тому одразу налаштовуйся на те, що зустріч ведеш ти, бо це ти зацікавлений в результаті, а клієнт в даному випадку, для нього люба, навіть якщо клієнт за це не платить, люба покупка, так, купівля чогось, це боль. Знаєте, як діти, в яким там скапка попала в палець, йому треба витягнути ту скапку. Але як же ж він виє, коли там йому скапку цю витягують з пальця, так? Але якщо її не витягнути, то буде ще гірше. Так само і з клієнтом. Для нього люба покупка будь-чого – це стресова дія, бо він вас не знає. Він не знає, чи ви зможете виконати ту роботу вчасно і якісно, гарно, так? Він мусить вам повірити. Але для цього ви мусите показати йому показательне виступлення, ви мусите зробити так, щоб він вам повірив. І у вас є година на це спеціально, так? Тому ви мусите зрозуміти, що зустріч ведете ви. Кілька важливих правил. Small talk – це обов'язкова штука. Презенти. Навіть малесенькі. Якісь печивко, якісь цукерочки, якісь щось, квіточки. Щось таке малесеньке – це вже буде супер. Це ви на це витратите 15 гривень, але це завжди запам'ятовується. Будь-які от такі класні речі, якісь малесенькі статуеточки, щось таке файненьке. Те, що людині потрібно, воно, ну, допомагає просто будувати мости і розрушати всі стіни. Тому це мусить бути просто від щирого серця. Small talk – це ясно. Тисяча, мільйон відсоткова впевненість в собі. Тобто ви приходите і ви вже себе несете людям. Ви розумієте, що ви прийшли сюди для того, щоб дати людині добро. І тільки так. Тоді вам немає що приховувати, ви не боїтесь. Ви просто приходите для того, щоб віддати, а не для того, щоб взяти. От і все. Ви одразу, перш ніж зустрітися, ви мусите прокрутити в голові цю зустріч. Що за чим ви будете робити, що ви будете говорити, як ви будете себе позиціонувати і так далі, і так далі. Тобто, якщо ви завчасно це все прокрутите в себе в голові, то потім не буде ніякої проблеми і зустріч пройде гладко, так? Позитивний настрой, він виникає тоді, коли нема страху. А для того, щоб страху не було, потрібно замінити його на знання. Так? Там, де є знання, немає страху, ви про це знаєте. Як це зробити? Ви мусите просто виписати всі ті питання, в яких ви сумніваєтесь, де ви не впевнені, чого ви боїтесь, і просто зробити план Б на кожен з цих етапів. Так? Наприклад, ви переживаєте, що клієнт запитає вас про портфоліо. Одразу подумайте, що ви будете йому відповідати на це. Якщо у вас є відповідь готова, ви спокійно здасте цей іспит. Далі. Одразу переводьте зустріч в конструктивне русло. Це те, про що ми з вами говорили. Тобто ви починаєте з клієнтом розмовляти про те одразу, не чекаючи нічого. Ви одразу сідаєте за стіл, і кажете там, ну, мені приємно вас вітати сьогодні, щиро дякую вам, що ви запросили мене на зустріч. Давайте з вами поговоримо про те, для яких задач потрібно відео. Якщо ви не знаєте, то ви про це питаєте. Якщо ви вже це обговорювали по телефону, тоді ви одразу питаєте. Скажіть, будь ласка, давайте поговоримо детально, хто ваша цільова аудиторія. Тому що від того, як ми визначимо цільову аудиторію, буде залежати успіх відео. І він одразу включається і починає з вами обговорювати, хто цільова, які потреби цієї цільової аудиторії, як ми можемо вирішити ці потреби за допомогою продукту і т.д. і т.п. Тому, власне, ваша задача – це зробити саме в такий спосіб, і тоді не буде ніяких проблем.
Тобто одразу задаває ті питання, так, ніби ти вже отримав карт-бланш, вже отримав замовлення. Ви обговорили цільову аудиторію, тоді ти говориш, окей, цільову аудиторію ми обговорили, які є болі і заперечення в цій цільовій аудиторії. І тобі людина говорить, там, цільова аудиторія, боїться того-то, заперечення такі-то. Ти говориш, окей, якими перевагами продукту ми можемо закрити ці заперечення? І людина тобі говорить, там, люди бояться, що будівництво буде неякісне. Ми це закриваємо тим, що в нас є вже там сотні збудованих будинків, вони вже десятки років стоять, з ними немає ніякої проблеми, є купа відгуків, ми будуємо з якісного матеріалу і т.д. Тому з цим проблем немає. Ну і в кінці call to action, яким call to action ми можемо закликати людей до дії. Ви все обговорили і далі ви починаєте одразу казати, давайте ми з вами подивимось кілька прикладів. І людина така, ну давайте. Добре, ви починаєте підсилювати це все референсом. Тобто ви говорите, дивіться, давайте подивимось з вами отаке відео, це відео міжнародної компанії, і ми з вами зараз глянемо, от як ми могли би це адаптувати для вас. Тобто ви максимально уводите це від того, чи є досвід, чи нема досвіду. Вас клієнт може запитати, а це ваше відео? Ви можете сказати, ні, я просто вам це підготував як референс для того, щоб ви подивилися, як це може виглядати для вас. Ми знімемо вам, ну, може не так, як Procter & Gamble, але все одно дуже-дуже круто. Але ви ж не платите за це 60 тисяч доларів там, чи 120, як Procter & Gamble. А ви заплатите за це всього лише 2 тисячі доларів. Тому різниця буде в 30 разів, а ефект буде дуже крутий. От. Тобто це заперечення, яке дуже легко знімається. Далі. Після того, як ти показав референси, клієнт вже отримав емоції, він вже розуміє, як буде виглядати його відео. Ви після кожного відео можете обговорити, що а для вас це можливо було б отак зробити, а можна було б отак, так? І після цього ви розказуєте, як буде відбуватися. Ну, ви спочатку обговорюєте з ним ідеї. І ці ідеї, вони будуються по простій формулі. Ви можете просто собі її записати. Біль, ключова біль цільової аудиторії. Далі, посилення цієї болі. Що буде, якщо цільова аудиторія не буде вирішувати цю проблему? Далі, в нас йде закриття, вирішення цієї проблеми за допомогою продукту цієї компанії, яку ви консультуєте. Далі йдуть соціальні докази, тобто переваги цієї компанії. І переваги не в форматі такому, типу, наша компанія 25 років на ринку, а ті переваги, які є для цієї цільової аудиторії релевантні, які вона хоче почути. Не про компанію, а про цільову аудиторію. І далі call to action. Тобто це от таких 5 пунктів, запишіть їх собі, і ви на кожній зустрічі просто відпрацьовуєте. Це простий сценарій ролику, який завжди безпрецедентно працює. Проаналізуйте море просто роликів, і ви будете бачити, що це працює саме так, і це дуже-дуже класно. Окей, продемонстрували клієнту, як це може бути з його брендом, так? І далі ми з ними говоримо про те, як буде далі, що вони зможуть далі зробити з цим відео. Тобто ви не лише на конференції його покажете, ви ж можете його на сайт розмістити, і у вас буде плюс 30% конверсії. Ви можете на YouTube і запустити просування на YouTube. Можете в Instagram. Ми вам зробимо, крім того, що ми зробимо відео, ми ще зробимо таке вертикальне і квадратне для Instagram. Для вас це нічого не коштує, а для клієнта це дуже важлива штука, тому що він сам не може це зробити. Ви малюєте класну картину, де відео приносить результат. А чому воно приносить результат? Бо воно дає довіру його клієнтів до нього, так? І тому це результативно. І обов'язковий елемент, тобто ви розігнали всю цю історію, і далі ви говорите, все. На цьому зараз ми мусимо з вами вирішити, який в нас наступний крок. А наступний крок – це аванс. Авансовий платіж, який проводиться лише на рахунок компанії. Ви можете нашою компанією скористатися, так? На рахунок компанії проводиться платіж авансовий. Зазвичай це 25% або 50%. Краще брати 50%, але якщо ви відчуваєте, що клієнт сумнівається, тоді 25% – це сценарій, ще 25%, ще 50% перед зйомками, тобто це виходить 75%, так? І ще 25% після здачі проєкту. Все. Для клієнта це максимально безпечна історія. Він за невеликі гроші,
Тобто не одразу 100% платить, а платить 25, 50 7, і ще 25. Тобто це так, розтягнути в часі, для нього це безпечно і гарно. Обов'язково договір. Окей, тоді я надішлю вам договір, рахунок на аванс, і ви зможете з нами відпрацювати. Ми через місяць будете мати готовий ролик і всі прелісті житті до нього. Далі. Є питання, які допомагають клієнту продати самому собі. Це ті питання, які задаються на початку або при смолтоку. Ви йому кажете, а чому взагалі ви вирішили зняти відео? Як ви думаєте, відео допоможе вашій компанії? Що зміниться, коли буде відео? І він говорить, що ми вирішили зняти відео, тому що в нас низька конверсія сайту, або в нас спікер, який не дуже добре говорить, йому треба щось показувати на конференції, так? Там, якщо ми знімемо відео, в нас сайт краще буде конвертувати, буде більше заявок, так? Нам будуть більше довіряти, ми станемо лідерами ринку. А що зміниться, коли буде відео? Тобто клієнти будуть гарячіші, вони будуть більше довіряти і т.д. і т.п. Далі, є болі, які продають. Чи є у вас відео зараз? Якщо є, то... Якщо немає, то прекрасно буде. Якщо немає, то... Точніше, якщо є, то чи воно продає, тобто чи воно зроблено по цій схемі. Далі, чим саме ви не задоволені і що б хотіли покращити? Тобто це питання, які допомагають клієнту зрозуміти, що та ситуація, яка є зараз, це не дуже добра ситуація, і він купує, коли на всі ці питання відповість і сам собі продасть. Так, далі. От ми для вас підготували аргументи, які от вже от реально працюють. Які треба, що треба сказати клієнту, щоб він купив просто зараз. Ви можете йому сказати, ну, ви знаєте, за статистикою Cisco, це компанія, яка, міжнародна компанія, яка займається дослідженнями, за статистикою Cisco, відео на сайті підвищує конверсію до 30, іноді до 80%. Це перевірена штука, ми це теж пробували, і в багатьох клієнтів це реально працює. Плюс 80% інформації за статистикою, знову ж таки, це відома, загально відома статистика, ми 80% інформації сприймаємо через очі, ще 15% через вуха і 5%, лише 5% всіма іншими органами відчуття. Це означає, що відео набагато потужніше, ніж текст просто, тому що воно задіє і слух, і візуальну картинку. Це не просто сірий текст на білому папері, а це вау-ефект якийсь, так? Сьогодні люди хочуть емоції, і відео – це те, що дарує їм ці емоції, так? Далі. Дослідження показують, що 54% опрошених, скажімо так, покупців, яким задавали питання, вони говорять, що вони хочуть подивитись відео з продуктом чи послугою перед тим, як вони його куплять. І за оцінками експертів, у 2022 році 82% контенту і глобального інтернет-трафіку буде йти саме через відео. Це все за статистикою Cisco. І насправді це дуже суттєво, тому що ми постійно дивимося відео. І буде супер, якщо це відео буде крута реклама вашого клієнта. Корисна і цікава. Далі. Для того, щоб продати клієнту дорого, потрібно показати процес покроково. А саме, ви робите такий невеличкий mind map, є багато-багато сервісів, ви можете загуглити. Конкретно ми використовуємо MindMaster, і ви також можете це абсолютно спокійно зробити, і от як це виглядає для вашого клієнта. Тобто ви йому розписуєте весь процес, як це буде виглядати, що саме ви будете робити, і тоді він буде розуміти, що відео – це не просто хлопець взяв камеру, прийшов і щось там назнімав. А це цілий процес, це ціла команда для того, щоб видати класний результат. І ви йому пояснюєте, на що це потрібно. І так, в нас є, ви пишете тут назву компанії, клієнта вашого, так? Далі, в нас є з вами перший етап, наприклад, так? І перший етап – це сенси. Це не сценарій, а це ви сідаєте з клієнтом, ви розпаковуєте всі сенси. А як це робиться? Ви з ним, ви даєте йому бриф, він заповнює цей бриф. Далі, ви аналізуєте компанію вашого клієнта. Аналізуєте не в плані, ви не заглиблюєтесь в його там звіти, PNL, там ще там щось.
Ви просто аналізуєте ті речі, які важливі для його клієнта, так? Тому що може виявитись, що йому, клієнту вашого клієнта, потрібно зовсім не те, про що говорить ваш клієнт, бо він є всередині, а ви є назовні, і ви можете подивитись на його бізнес очами клієнта. Це дуже важлива штука, і він теж буде супер вам за це вдячний. Далі, тобто ви аналізуєте компанію клієнта, далі ви аналізуєте конкурентів. Ви його прямо на зустрічі питаєте, хто ключові конкуренти, чим вони сильніші, які в них сайти, яке в них відео, що в них вже є. І це питання, які він сам собі буде продавати, так? Тобто, якщо в них є відео, це дуже погано. О, Боже, який ужас. У вас немає, давайте зробимо. Якщо в них немає відео, чудово, ви будете супер круту перевагу мати, так? Бо відео реально продає. Тобто ви проаналізували конкурентів. Вже після зустрічі, коли заходить аванс, так, ви це теж мусите зробити обов'язково. Далі. Аналіз, як клієнти вашого клієнта приймають рішення. Чи це імпульсивні покупки просто в інтернеті? Чи це їм треба думати, їм потрібно багато аргументів, потрібно показати процес, як це робиться, показати виробництво, часом потрібно, реально. Часом це не потрібно, так? Тобто, якщо людина приймає імпульсивне рішення, то їм просто потрібен вау-ефект на відео, і все. Якщо людина приймає рішення раціонально, що часто буває, потрібно пояснити дуже добре, як функціонує продукт, там, всі його нюанси, переваги і так далі. Тобто пояснити, якщо людина вікна купує, вона не купує їх емоційно, вона купує якісне вікно, там, семикамерне чи скільки там, з якісною фурнітурою, вона хоче це все продивитися, це все можна продати їй в відео, і плюс сказати, що у вас буде шикарна оселя з крутими вікнами, так? Тобто щось емоційніше. Історії завжди продають шикарно, тому це використовувати. Далі, болі цільової аудиторії, так? Ви мусите пройтись по всім болям, які є в цільової, і це все також мусить бути відображено в відео. Заперечення цільової аудиторії, страхи цільової аудиторії, ключові переваги і в кінці call to action або призив до дії. Це все ви мусите проаналізувати на етапі сенсів. Тобто так, ви склали так попередньо якийсь сценарій, але для того, щоб він був класний і продавав, оцей етап сенсів, він обов'язковий. Далі ви йому говорите, далі ми пишемо сценарій. Хто це пише? Це пише сценарист. Як він це робить? Він вчився, хто знає скільки, має багато досвіду, і тепер він пише сценарій. Ми з вами погоджуємо, це займає тиждень часу. Далі, у нас є етап препродакшену. Тут у нас є розкадровка, тобто ми малюємо, як це буде виглядати. Ми організовуємо зйомки, підбираємо акторів, кастинги проводимо, все, що там потрібно. Збираємо грим, команду, техніка, все це орендується, готується, локації, і лише потім ми знімаємо, так, реквізит готуємо. Це все етап препродакшену, він теж мінімум тиждень триває. Далі етап продакшену, це коли команда виїжджає на зйомки, ви тут розписуєте, що у вас там величезна команда, оператор, режисер, грим, гафер, у вас там є там кастинг-менеджер, асистент по акторам, костюмер, гример, хто там ще у вас є, просто асистенти, локейшн-менеджер, VFX-супервайзер, куча народу в команді оператора, куча народу в команді режисера, там, хто там ще у вас є, багато людей, так, у вас ще є водій, який возить це все. Тому ви це все пишете в продакшн, постпродакшн. Що таке постпродакшн? Це монтаж відео, це кольорокорекція відео, графіка, титри, які накладаються. Ви це все теж розписуєте йому. І далі у вас йде етап просування, тобто ви теж пишете, в який спосіб може це бути. Тобто у нас є, в нього є сайт, так? На сайт треба повісити відео, якщо треба, є наші програмісти, вони можуть це зробити. Є YouTube-канал, який теж треба оформити, зробити обкладинки, все красиво, це теж можемо допомогти з цим. Instagram потрібно теж зробити хоча б там 24 пости, 7 хайлайтів, для того, щоб це красиво все виглядало, і відео працювало в комплексі разом з усім. Далі є Facebook-сторінка, де теж треба викласти, її теж треба оформити. Є таргет, то можна таргетовану рекламу запустити. Знаєте, коли ви листаєте стрічку, там є рекламні пости. І от так ми можемо запустити це відео клієнта, так? Є конференції, де він може це показувати, і є ще багато-багато каналів. Ми все це розказуємо, ми взагалі запускаємо розумні системи. Ми, як відоматіка Agency, розумні системи, які дозволяють, там, ти вклав
100 доларів, отримав 10 клієнтів, вклав 1000 доларів, отримав там 90 клієнтів, умовно кажучи, так? І отак це мусить працювати. Тому ви це все клієнту розповідаєте, і от коли він все це по етапах бачить, тоді він здатен прийняти рішення про покупку, так? І тоді зрозуміло, чому ваше відео коштує 5 тисяч доларів, а не 500 гривень. Так, ми далі з вами поговоримо про бюджет проєкту, як він складається, що ми показуємо клієнту, що ні, але ви ніколи не показуєте клієнту, скільки коштують ваші подрядчики. Це є внутрішня інформація, клієнта це не стосується, і ви говорите, у нас є... От це коштує стільки, приймають участь такі-то люди. Скільки це коштує, це в наша внутрішня інформація. На жаль, ми її не розкриваємо. Далі. Ти можеш показати свої кейси, якщо ти їх маєш. Якщо ти їх не маєш, як ви вже з попереднього етапу зрозуміли, та інформація, про яку ми вже з вами поговорили, це мінімум 1.5 години часу, і вам вже нема коли показувати ті кейси свої, ви можете просто там в кількох словах розповісти, яка була проблема, як ми показуємо кейси. Не просто відосик показали, нікому не цікаві ваші відосики. Ви мусите показати, яка була проблема вашого клієнта, і як ви змогли її вирішити за допомогою відео. Оце цікаво. Наприклад, в нас був клієнт, точніше, і є це наш клієнт, який, ну, вони є німецька компанія, і вони займаються добривами. І прийшов час, коли просто вони перестали продаватись. Просто перестали. Люди перестали це купувати. Чомусь. Ми зняли для них ролик, і вони за перший місяць отримали плюс 200 тисяч євро в продажах за один місяць. Потім це відео було перекладено на 47 мов, і воно зараз функціонує вже багато років, і все нормально, розумієте? Тому... Це теж те, як ви презентуєте кейс. І ви можете просто прокласти це відео. Людині байдуже, якщо це працює, то давайте, розумієте? Історії чудово продають, але не більше 2-3 історій. Можеш показати свою експертність в інтересах клієнта, але не сильно, не розтягувати це дуже сильно. І офер. От наприкінці ви показали кейси, показали референси, показали, як це мусить виглядати. І далі ви не можете сказати просто «Спасибо вам за зустрічу, до свидання» і піти, так? Тому що клієнт замовить в когось іншого, 100%. Не чекайте, поки клієнт скаже «Все, я готов, давайте підписувати договір». Цього ніколи не буде, він боїться це зробити. Тому ви кажете «Добре, якщо вам все подобається, тоді ми готові почати з вами співпрацю. Давайте я надішлю вам договір. Ми працюємо таким способом. У нас є 25% авансу, потім є основна частина після того, як ви затвердите сценарій, і потім є 25% після оплати». Так? Це нормально, так, продакшн працює, тому це абсолютно ок. І ви, власне, в такий спосіб з клієнтом розмовляєте, то ви робите спробу оферу. І ви можете сказати, що в нас на наступному тижні заходять проекти ще додаткові, тому ми можемо взяти там тільки 3 проекти в місяць, більше ми не можемо. Тому от у нас зараз ще є перемовини, якщо ви хочете, ви можете зараз зайти, ми навіть зробимо вам ще додатково щось. Тобто ми не даємо знижок ні в якому разі, ніколи. Ми говоримо, ми можемо зробити вам оце і плюс ще додатково оформити Instagram, наприклад. Це класний офер. Якщо ви сьогодні на цьому тижні заходите, тоді ми вам зробимо відео і ще зробимо там квадратний під Інстаграм, наприклад. Тобто ви даєте причину йому купити зараз. Тому що якщо ви не дасте цю причину, він буде затягувати до скінчання віка і потім прийде і скаже «Ольга, мені потрібно відео, у мене 5 днів до конференції». І оце постійно відбувається. Тому, щоб такого не було, дайте якийсь класний офер. Ми коли почали так робити, клієнти почали заходити одразу і не тягнути дуже довго. Після зустрічі. Це нормально надіслати клієнту на пошту все, що ви проговорили за цей час, надіслати, можливо, референси, ще щось для того, щоб він міг прийняти рішення і щоб йому було зручно. Це дуже класна історія. Якщо ви маєте на це час, чудово, надішліть йому на пошту все те, що ви обіцяли надіслати, без проблем. І він вам за це дуже подякує. Attention. Нормально сказати, нагадати клієнту раз в 24 години, один раз на день, ви можете з ним поговорити про те, про що ви домовились. Не треба чекати, що клієнт вам подзвонить сам. Він не подзвонить, він забуде про вас тут же, як тільки ви покинете його кабінет. Він вже про вас забув, хоча він ще говорить вам до побачення, але він вже десь в іншому місці. В них дуже велике завантаження, тому
ви можете йому там мінімум раз в день подзвонити, це нормально, просто нагадатися. Навпаки, він буде вам за це дуже сильно вдячний. І так, сумуючи от все абсолютно там, про що ми сьогодні з вами говорили, є проста схема роботи з клієнтом, і вона виглядає наступним чином. Зараз ви це пройдете і спокійно потім зможете продавати абсолютно без всяких проблем. Ще раз, ми не продаємо ні в якому разі. Ми даємо людям користь і пропонуємо їм зробити це з нами. Тому що це буде класно, вчасно, якісно і ідеально. Бо ви не є там якимсь супервеликим продакшеном, який буде брати мільйони грошей і буде робити це 3 роки. Ви будете робити це швидко, якісно, тому що для вас це перші клієнти, і ви можете це вилизувати просто максимально. І це і треба робити. Окей. Тобто, в нас є перший контакт. Ви пам'ятаєте, ви ведете соцмережі, до вас звертаються, у вас є перший контакт. Задача першого контакту – взяти телефон і на телефонній розмові закрити людину на зустріч. Для цього потрібно з'ясувати болі, потреби, навіщо є сайт. Вам потрібно кваліфікувати цього клієнта. Не всіх клієнтів потрібно закривати. Якщо в клієнта немає грошей, це не ваш клієнт, не треба. У кого є гроші? В банків, в айтішних компаній. Ми ж з вами це проходили, так? Чим більше компанія, тим більше в неї можливостей. Небажані для вас клієнти – це готелі, це ресторани, це магазини. Тобто те, що ви бачите от так просто навколо себе, це дуже маленькі клієнти, в яких немає на вас грошей. От віконні компанії, в них є гроші, так? Треба брати клієнтів, в яких є багато грошей. І вони зможуть забезпечити вам класне відео. Тому що за $200 нічого нормального зняти неможливо. І немає сенсу бавитись в якісь дуже копійчані проєкти, тому що ви на них нічого не заробите, головний біль, розумієте? От реально, найприємніша співпраця, от я можу вам сказати, ми зробили, напевно, десь... точно більше 500 роликів, але насправді набагато більше. От найприємніші наші клієнти – це системні великі компанії. Ми здали MasterCard взагалі майже без правок. Просто. OTP-банк – прекрасно, Volvo – прекрасно. Тобто всі ці клієнти, з ними одне задоволення працювати. Як тільки це маленький клієнт, Тому намагайтесь одразу виходити на топ-рівень. Це вам не буде так складно. Тобто взяти великого клієнта – це так само, як взяти маленького клієнта. Серйозно, це не складніше. Навпаки, вони легше набагато платять гроші і з ними набагато приємніше працювати. Тому кваліфікація клієнта, експертні питання, запропонувати цінність, яку ви дасте на зустріч, сценарій, розуміння, детальне відео, референси і так далі, все це мусить бути, так? Домовитися з клієнтом про зустріч. Це ціль вашого першого контакту. Далі. На зустрічі ваша задача розположити російського, до себе привернути для себе клієнта, так? Зробити так, щоб йому з вами було комфортно, класно, приємно, і він зустріч з вами пам'ятав як щось просто неймовірний фейерверк емоцій і щастя, розумієте? Щоб він хотів з вами зустрітися все ще раз. Тому у вас є small talk, брифінг по продукту, показати йому релевантні кейси для того, щоб в нього склалась картинка, як це буде. Коли людина розуміє, як це буде, вона діє. Коли вона не розуміє, вона буде прокрастинувати до кінця віку. Тому вам потрібно йти від клієнта тільки тоді, коли він розуміє, що йому треба зробити, щоб в нього було відео. Все. Продаж самої ідеї відео, тобто чим відео йому допоможе, як це працює, що це плюс 30% конверсії сайту і т.д. і т.п. Соціальні докази плюс експерт, плюс ваша експертність. Тобто, можливо, ви працювали з великими компаніями, ви працюєте з системним великим продакшеном, так? Ви працюєте з рекламною агенцією. Це все ваша експертність. Кілька історій в форматі «Боль – рішення». Там, в клієнта не було клієнтів, ми зняли відео, пішли клієнти. Все. В такому контексті це мусить бути. Проста формула. One-time offer, тобто якщо ви сьогодні купуєте, то у вас є плюс, ми вам ще Instagram оформимо, наприклад. Плюс спеціальна пропозиція, так? Закриття заперечень, тобто треба запитати клієнта, може у вас є якісь запитання?
Це обов'язково. Бо якщо є якісь заперечення і ви про них не спитали, клієнт сам себе загризе тими запереченнями і не замовить. Тому ваша задача – виявити ці заперечення і закрити їх вашими перевагами. Наприклад, клієнт може сказати, та я вже працював з продакшеном, це дуже складно, дуже довго, а ви йому скажете, ну, розумієте, ви ж з нами ще не працювали, давайте попробуємо, ми доведемо вам, що продакшен може все робити вчасно, якісно, класно і без всяких проблем. Далі. Ви закрили заперечення, і ви з ним домовились про наступний крок. Ви йому надсилаєте договір, рахунок, вони вичитують договір, вносять аванс і поїхали. Також у нас, до речі, у відеоматіці в нас є можливість, в нас є публічна оферта і можливість, щоб клієнт заплатив з карти на рахунок компанії просто по посиланню. Тобто він переходить по посиланню, вводить рахунок своєї карти і за клік просто оплачує, і це потрапляє на рахунок компанії, ми платимо всього податки і так далі. Тобто це абсолютно без проблем, можна заплатити з карти, але ви, як, ну, поки ви наші студенти, вам заборонено просто брати гроші на свої карти. Ну, ми цьому не вчимо і ми так не практикуємо. Ми говоримо безпечно, якщо ви з клієнтом маєте оферту, ви все погодили і він перевів вам гроші на рахунок компанії. Тоді не буде ніяких проблем. Ну, коли вам клієнт перевів гроші на карту, він може в будь-який момент сказати, мені це не подобається, поверніть мені гроші. Якщо він перевів на рахунок компанії, ми з цього заплатили податки, в нас є бухгалтер, в нас є юрист, ну, такі повернень вже, ну, бути ніяких не може. І все буде робитись так, як мусить бути. Тому краще це робити в такий спосіб, і ми рекомендуємо саме так. Далі, апсейл. Що це таке апсейл? Це коли ви купуєте навушники, а вам кажуть, а давайте до навушників ще перехідник якийсь, так? Тобто ви вже на зустрічі даєте якісь додаткові речі, за які ви ще заробляєте, так? Тобто клієнт замовив ролик, а ви кажете, а давайте ще анімацію, а давайте ще титри, а давайте ще ми в Інстаграм оформимо, а давайте ще рекламу налаштуємо. Все це буде додатково коштувати, і ви теж на цьому заробите гроші, і ви і виконавці цього процесу також. Тому завжди намагайтесь знайти в рамках проєкту ще щось, що може знадобитись клієнту, для цього вивчайте маркетинг. Те, що може бути корисно клієнту, і в рамках нашої академії, в рамках нашого продакшену агенції, ви завжди знайдете людей, які зможуть це виконати, і ви за це ще отримуєте, ну, свій відсоток. Якщо у вас виникають якісь питання по клієнтам, ви завжди можете написати мені в Instagram або написати куратору вашого курсу. Вони зі мною сконтактуються, і ми вирішимо ті всі питання, які у вас виникають по клієнтам, без проблем. Поки ви є нашим студентом, все це до ваших послуг. Ми зацікавлені в тому, щоб ви навчилися самі будувати стосунки з клієнтами, самі брати проекти, тому що, розумієте, ще раз, якщо ми дали вам проект, ви його відпрацювали, це така одноразова акція, тому що, ну, прекрасно, ну, відпрацювали ви, але ви тільки гроші за це отримали, ну, досвід якийсь. Але набагато просто в рази крутіше, якщо ви змогли самі взяти цей проект, бо якщо ви самі раз це взяли, ви потім зможете ще раз взяти, і ще раз, і ще раз. І таким чином ви стаєте не продакшено-залежною людиною, так? Яка залежна від якогось продакшену. Неважливо, це відеоматіка або будь-який інший продакшен світу. Ви стаєте незалежною людиною, яка може працювати з нами, може працювати з XYZ продакшеном і ще якимсь, так? Для вас це не складає проблеми. Ви можете знайти собі клієнта, і у вас завжди є гроші, і завжди є проекти. От до цього варто йти, і ми просто маємо безліч людей, в яким вже в це вдалося, і у вас теж вийде. Просто спробуйте. Пробуйте доти, доки у вас не почне системно виходити. А це, повірте мені, буде дуже-дуже швидко. Я запускала 2 продакшени з повного нуля, взагалі без портфоліо, але просто з навиками, так? Ви всі ці навики теж маєте на наших курсах, тому не бійтеся, робіть, і у вас теж все вийде. А ми з вами зустрінемось вже на наступному занятті, і будемо з вами розбирати, як формуються бюджети проєктів, і про все це ви дізнаєтесь. Дочекайтеся дуже скоро. Па-па!